правий сектор, як політична партія, не буде приймати участь у виборчому процесі, тому що підтримувати цю систему, як ми можемо змінити її, якщо ми її підтримуємо. Ну, тобто ми самі ж входимо туди, а з часом ми все одно, як кажуть, захлинає вона нас. Є закон про референдум, там можна все почитати, там все роз'яснено, чому це може бути і для чого. Це виявлення народу. Можливо, хоч раз ми покажемо, що ми, що дійсно народ може щось зробити. Ну і це покаже, чи люди хочуть щось поміняти. Якщо вони цього не захочуть, то ми їх і не заставимо. Тобто нам не потрібно зараз робити третіх майданів, не потрібно, як нам закидають, що ви будете там зброєні, якісь конфлікти робити, там їхати на Київ, когось там стріляти. Ні, є законний метод, ми будемо користуватися законним методом. Якщо влада нам не буде заважати в цьому, то я думаю, якщо вона дійсно хоче, щоб це було так, раз влада народу належить народу, значить, ну, давайте будемо використовувати це. Ну, наша зараз основна задача, це, якщо згідно іде закону, це маємо зібрати не менше 3 мільйонів підписів по всій Україні, якщо ви читали. І, власне, це ініціює референдум. А далі мусить запускатися машина вже державна. Тобто вона вже, це референдум, є голосування так або ні, що люди за референдум чи проти референдуму. Якщо все-таки проголосують, що за референдум, тоді виготовляються бюлетні. І це ніби як по всій вертикалі, починаючи від президента, закінчується там сільським головою. Я думаю, що це нормально, тому що коли обирають Верховну Раду і президента, а потім обирають нижче, ну ясно, що хто кришує і хто адмінресурсом користується. А коли по всій вертикалі, їм не буде часу там займатися цим.